Дар'я ходить поміж рядами з іграшками. Завітала до крамниці, аби обрати подарунки молодшим братику та сестричці. Каже, очі розбігаються від такого різноманіття. Вирішила зупинитися на класичних іграшках. Кожен новий рік напередодні свята я обираю подарунки своїм братику та сестричці. Так як вони ще маленькі, я купую іграшки. Мій братик полюбляє конструктори, а от сестричка надає перевагу лялькам. Тож, мабуть, на цьому я і зупиню свій вибір. Цьогоріч для найменших святкувальників маркетологи райдять під ялинку іграшку «Ноїв ковчег». У ній геометричні форми, які розвиватимуть моторику пальців. Для дітей від 2 до 5 років підійдуть музичні іграшки. Це дозволить розвинути приховані таланти. У тренді і лялька Лол – машинки-трансформери. Орієнтуватися стоїть на вкуси, на запроси діток. Тобто не потрібно сумніватися в їх експертності. Вони дивляться блогерів, вони дивляться розпаковки, і вони вже точно знають, що вони хочуть отримати. Тому, перш за все, стоїть орієнтуватися на запроси самих дітей. На дитячі запити орієнтується і Дід Мороз. Каже, у сучасних дітей забаганки відповідають часу. Діти йдуть разом з прогресом. Діти замовляють 10-й айфон, діти замовляють планшети, телефони, смартфони, діти замовляють все, що виходить. Вони бачать по телевізору або в інтернеті. Діти дивляться, і там є таке «Майнкрафт», «Остання модель», вони кажуть, «І я хочу таку». Обираючи подарунок, звертайте увагу на якість матеріалу та місце придбання іграшки. Вимагайте сертифікат якості та читайте інформацію на упаковці. Кристина Малікова, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».